Доля Делфі зависла в повітрі. Жодне з головних питань не вирішено. В адміністрації морських портів до сих пір визначаються, яким саме чином буде евакуйовано судно. У той же час облдержадміністрації припускають, якщо відбуксирувати танкер не вийде, його доведеться розпиляти на місці. Хотів би підкреслити, що ми не виключаємо можливості розпілу та прибирання частинами цього танкеру. Попередньо, звичайно, екологічна інспекція стверджує, що наслідки, звичайно, будуть негативними для навколишнього середовища, але тим не менш є така думка. Зараз ми перевіряємо та хочемо експертного підтвердження. Остаточне рішення з цього з'явиться після всіх необхідних екологічних аналізів. Підняти танкер готові кілька підрядників, але поки керівництво адміністрації морських портів України не оголосило тендер. До того ж, чекають дозвіл від Кабміну на спрощену процедуру тендеру. Нагадаємо, капітан Одеського порту офіційно не встановив новий термін для підняття судна. Право евакуювати танкер перейшло до адміністрації морських портів України ще два тижні тому.